Як вас звати? Поля. Поля. Нехай вам. Але потреба... Безпека і комфорт життя для мешканців не тільки міста Києва, для кожного мешканця кожного міста є одною з ключових складових. Ми закуплені три автівки з телескопічною драбиною і командний пункт. 20 апаратів дихання, найсучасніші, які існують в світі, кажуть, що краще цього немає.